Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Не можна сховати цієї радості, яка є на наших обличчях. Попри все, попри складну ситуацію, попри війну, Христос воскресає. Бо це воскресіння не залежить від погоди, не залежить від якихось людських обставин. У Бога є свої шляхи, у Бога є свої способи, у Бога також є своя фізика. Ми до цього зараз підійдемо. І хотів би запропонувати вам, щоб після такого довгого слухання Божого Слова, певних відповідей у псалмах або в молитві, ми ще раз зробили собі такий малий екскурс, ще раз пройшлися по тих читаннях і ще раз по-новому зрозуміли, чим є Пасха Христова. Чим насправді є Пасха для кожного із нас, щоб відірвали цю дійсність від історії, а зробили сьогоденням. Пасха – це є такий особливий час для Божих справ. А ми, звичайно, знаємо один найважливіший момент із Старого Заповіту – Песах, цього переходу або виходу. Виходу із єгипетської землі, з дому неволі. А потім вже у Новому Заповіті цю нову Пасху Христа. І я хотів би, щоб ми саме подивилися сьогодні на Боже Слово, щоб ми разом з вами його проаналізували і побачили, як у Божому Слові з сьогоднішнього свята, з сьогоднішньої урочистості, в молитвах, дві такі великі події, як сотворіння і відкуплення, вони переплітаються. З однієї сторони, коли ми говоримо про речі, які вже відбулися, але вони так само переплітаються з тим, що насправді відбувається сьогодні, конкретно сьогодні і на цьому місці. Повернімося до наших читань. В першому читанні ми говорили про сотворення світу. Можна було б назвати це іншими словами. Це є відкуплення, це є спасіння цього світу від хаоса. Бо перед тим, як Господь сказав свої слова, про які ми читали сьогодні, перед цим був хаос. І хаос завжди з'являється там, де немає Бога. Навіть сьогодні, навіть в наші часи. У другому читанні ми зустрілися із жертвою Авраама. З одної сторони, на перший погляд, відразу нам виходить його син Ісак. Ісак, який був врятований в цей день від погибелі, від того, щоб принести його в жертву. Але ніхто, або мало хто, вбачає інше відкуплення, інше врятування, інше визволення Авраама. Визволення від любові, яка може бути більша за любов до Бога. Так, любов до сина або до іншої особи може бути більшою за любов до Бога. Він в цей день був визволений. До речі, при цьому і Ісак не помер. Це є час визволення від ненависті. Від ненависті, яка може бути більша за ту, якою Бог не любить певні речі, у тому числі в нашому житті. Господь звільняє як Ісака, так і Авраама від того, від чого треба було їх врятувати. В третьому читанні ми зустрілися нарешті з виходом з Єгипту. Так, звичайно, це був вихід з неволі, вихід для людей, які прагнули свободи, людей, які прагнули повернутися до своєї країни, до омріяної країни, до тої країни, того краю, який вони ніколи не бачили, тільки з оповідань. Але вони знали, що це є та земля, яку Бог дав для них. І вони дуже хотіли там повернутися. Але в той самий час це є особливий вихід. Вихід, в якому Господь дозволяє ізраїльському народу пройти через море. І море уступає. Ще ніхто не проходив через розкрите море.
Господь міняє закони фізики. Це не вперше. Потім, коли Господь прийде на землю, я тепер згадую про нашого Господа Ісуса Христа, Він буде воду перетворювати в вино, Він буде проходити крізь замкнуті двері, дуже багато іншого буде відбуватися. У Бога є своя фізика, у Бога є своя хімія, у Бога є своя математика, Господні шляхи інколи не є нашими шляхами. Так само в цей день було порятовано тих первородних, було урятовано їх силою кров'ю Агнця, а це, ми знаємо, стало таким прообразом для смерті Ісуса Христа, для Його спасительної смерті. І ми знаємо сьогодні, згадуємо про це, ми вчора про це особливо говорили, що кров'ю Його ми є викуплені. Четверте читання. Це читання з 54-го розділу Ісаї можна було назвати освідченням Бога в любові. Бог освічується в любові перед людиною. Бог говорить, як Він любить людину. Бог говорить про гори, які обрушаться, холми похитнуться, а моя любов до тебе не пройде. Господь говорить про особливу любов, яка може оточити кожного з нас. Не загально цілий народ, не тих найкращих, а абсолютно всіх своїх дітей, яких Він сьогодні, в цю мить, хоче насправді врятувати. Хоче спасти своїм самим спасительним словом. Той, хто тебе створив, буде твоїм женихом. Так говорив цей уривок Святого Письма. У 55-му розділу Ісаї, це знову наступне читання, ми чуємо вже певну відповідь. Відповідь людей, які почули це освідчення Бога через пророка. І той самий пророк говорить про певну відповідь, яка має лунати, мабуть, з кожного серця, з кожних уст віруючої людини. Шукайте Господа, доки Він дозволяє себе знайти. Взивайте до Нього, доки Він близько. Нехай злочинець покине свою путь і муж неправий свої задуми. Подібною відповіддю буде і в наступному, знову вже в шостому читанні з книги пророка Варуха, буде ще інша відповідь. Які ж бо ми, Ізраїлю, щасливі, бо те, що вгодне Богові, знане нам. Пророк не хвалиться тим, що має щось з матеріальних засобів, має надзвичайну землю, дуже родючу, має щось ще іншого, що є і проходить. Пророк від імені цілого народу, він хвалиться і він запрошує, щоб цілий народ, якщо буде думати, чим хвалитися, то щоб хвалився тим, що він знає Божу волю, що він знає Божі заповіді і має можливість їх виконувати. Потім апостол Павло буде говорити ще про інше, чим буде хвалитися, Христом Ісуса. Саме тим Христом, який він і кожен із нас був викуплений. Дуже глибокі читання від пророка Єзекіїла. Це знову наступне сьоме читання. Єзекіїл говорить про певне відділення, про нове сотворіння, про певне відділення того, що є мертве, від того, що живим. Або інакше, Господь втручається в певну історію для того, щоб оживити навіть те, що загинуло. Я окроплю вас чистою водою, і ви очиститеся. Я вас очищу від усіх ваших гідот і від усіх ваших кумирів. Я дам вам нове серце і новий дух вкладу у ваше нутро. Я вийму кам'яне серце з вашого тіла і дам вам серце тілесне. Я вкладу в ваше нутро дух мій і вченю так, що ви будете ходити в моїх заповідях та берегти і виконувати мої установи. Після співу «Слава Вишніх Богу», коли перший раз залунали органи, тепер в цьому великодньому часі, ми повернулися до Нового Заповіту і чули слова апостола Павла.
Павла, який повторив словами такими. Тож ми поховані з ним через хрещення в смерть, щоб так, як Христос був воскрешений із мертвих славою Отця, так і ми почали би ходити в оновленні життя. Начебто ми заспівали вже про, за хвилину заспівали про алілую, алілуя, ми заспівали про воскресіння Господнє, і тут знову Павло говорить про смерть. Смерть, яка провадить до нового життя. Смерть, яка все відновлює. Смерть, яка провадить до воскресіння не для того, щоб повернутися до того самого, до того обмеженого життя, але до життя абсолютно нового. Павло говорить про певний перехід. Перехід із країни гріха до життя абсолютно нового, до життя благодаті. Сьогоднішнє Євангеліє, воно також говорить про перехід. Перехід, як жінок, які прийшли для того, щоб намастити тіло Ісуса, так і апостолів, перехід до абсолютно нової свідомості. Після того, як відбувся великий такий ресет, велике ресетування, велике перезавантаження їх серця, їх уяви взагалі про Царство Небесне, після того, як вони побачили, і дехто з них насправді побачив Ісусові банкрота, після цього Ісус воскресає і запрошує їх до абсолютно нового життя. Для того, щоб в цьому часі перейти, і це конкретно ми зараз говоримо про апостолів, перейти від гробу до Галілеї. Це різні місця біля Єрусалиму і в Галілеї язичницькій. Для того, щоб перейти від спогадів до конкретної праці сьогодні. Для того, щоб перейти від емоцій до глибокої віри. Щоб перейти від старого життя до абсолютно нової, нових реалій дружби з Богом. І якщо вчора й посорилися, то сьогодні можемо поєднатися. Від постійного перебування у стані війни з Богом, з власним сумлінням, до стану стійкого, постійного, і ми зараз повторюємо, справедливого миру, як порядку, який створює Бог. Порядку, який є противагою хаоса. Порядком, який саме провадить до неба. А ми радісно відповідаємо на слово «Христос воскрес», ми говоримо «Воістину воскрес». У чому є наша радість? У тому, що закінчується піст, можемо їсти що завгодно, можемо співати зараз пасхальні пісні, ми любимо співати пасхальні пісні. Сьогоднішнє Євангеліє, воно дає нам певний натяк, а воно так само залишає нам певне слово, яке сьогодні скеровано до кожного з присутніх. В Євангелії ми почули наприкінці вже слова, коли апостоли, учні Ісуса, коли прийшли до Галілеї, вони зустріли Ісуса і слова говорили так. Аж ось Ісус зустрів їх і каже «Радійте». Ми 25 березня, церква греко-католицька, православна, вчора відзначали свято Благовіщення. Тоді так само, пам'ятаєте, до Марії, до молодої дівчини приходить ангел і від Бога каже їй «Радій, радуйся». Ці слова, як в сьогоднішньому Євангелії, так і в випадку Богородиці, вони не є звичайним привітанням. Вони є початком місії. Ці слова «радійте» в цьому випадку, вони запрошують до дії. Вони запрошують постати, вони запрошують відновитися і йти далі. Це є особливі слова, які говорить сам Господь для тих, хто є засмучений. Для тих, хто є сконцентрований сьогодні на своїх бідах, на нещастях. Господь запрошує йти далі, радіти і йти далі. І останнє. Радіти ті, хто буде сьогодні охрещений.
хто сьогодні увійде до спільноти Святої Церкви, хто сьогодні дістане замість серця грішного, камінного, про що ми говорили, серце абсолютно нове і абсолютно нові відносини з Господом. Радійте так само всі, хто сьогодні дасть ради в своєму серці відновити свої хрестильні обітниці, а разом з тим відновити свої відносини із Господом. Радійте цією радістю, яку не можна купити в супермаркеті, на яку не можна заробити гроші, яку не можна осягнути в жодному місці земної кулі, можна зробити сьогодні, тут і на цьому місці, визнаючи Воскресіння Христове і бажаючи насправді йти за ним далі. Куди, як, це вже Божа історія, як фізика, хімія і інші предмети. І він поведе нас. А ми сьогодні з великою радістю вигукуємо надалі. Христос воскрес!